Нашим професійним святом з Міжнародним днем студента. Я вам бажаю успіхів, звичайно, бажаю в навчанні, в подальшому майбутньому працевлаштуванні. Я вам бажаю відчути оці останні роки навчання в повній мірі, да, взяти все, що вам необхідне, тому що це найкращі роки. От, і, власне, в майбутньому влаштувати ваше майбутнє як найкраще для вас. Це по-перше. Дякую. Дякую. Будь ласка. Так, по-друге, у вас була тема про кредити, да? І у нас мають бути бажаючі... І ще під'єднується. І в нас мають бути бажаючі, власне, відповісти. Можна я? О, чудово. Хто почне? Оля, ти? А, може я? Так, слухаємо. А, так, добре. Спочатку хотіла розповісти, що таке кредитні відносини, а потім вже перейти до кредиту саме. Кредитними називають ті відносини, які складаються у зв'язку з мобілізацією тимчасово вільних коштів підприємств, організацій, бюджету та населення, і використання цих коштів відбувається на умовах повернення та задоволення економічних і соціальних потреб. Взагалі основним провідником кредитних відносин у суспільстві, звісно, є банки. Вони діють одночасно у ролі покупця та продавця існуючих у суспільстві тимчасових вільних грошових коштів. Купівля і залучення тимчасово вільних коштів називається пасивною операцією банка, а продажа та інвестування – це вже активна операція. Активні і пасивні операції здійснюються банком відповідно до визначених принципів застосуванням тих чи інших засобів, методів, форм та іншого інструментарію. А головним видом взагалі активних операцій є саме кредитування, і ці всі кредитні відносини між банком та користувачем, клієнтами, тобто вони будуються на підставі кредитних договорів, у яких визначаються взаємні зобов'язання, економічна відповідальність сторін, також залежно від методів кредитування є різні форми позичкових рахунків. На цих рахунках обраховується надання позичок, їх повернення, залишок заборгованості. Ну і взагалі, на що потрібні кредити? Тобто, в чому їх економічна обґрунтованість? Унаслідок розвитку процесів обміну товарами виникає кредит. Кредитні відносини з'являються і розвиваються на підставі кругообігу капіталу, який є безперервним, але при цьому не відкидаються коливання, приливи та відпливи грошових коштів, коливання потреб в ресурсах і джерелах їх покриття. За допомогою кредиту, як невід'ємного атрибута товарного виробництва, усувається невідповідність між часом виробництва та часом обігу. Тобто вирішується відносне протиріччя між тимчасовим накопиченням коштів і необхідністю їх використання в народному господарстві. Необхідність кредиту в умовах ринкової економіки тісно пов'язана також з особливостями кругообігу індивідуальних капіталів. Кредит також потрібен для встановлення нових підприємств, малого та середнього бізнесу, впровадження нової техніки, нових технологій. Завдяки кредиту також зменшується час на задоволення господарських і особистих потреб. Кредитори мають змогу отримати додаткові грошові кошти при передачі певної суми вільних ресурсів позичальнику. Тобто необхідність кредиту зумовлена самим існуванням товарно-грошових відносин, і передумовою кредиту є наявність вільних коштів у суб'єктів економічних відносин, а поточних також або майбутніх доходів у саме позичальників, тобто у тих, хто бере кредит. Кредитні причини, що зумовлять необхідність кредиту, невизначеність потреби в обігових коштах суб'єктів ринку, а також поява потреби у створенні та відтворенні основного капіталу. В чому взагалі ж суть кредиту? Як я казала, кредит – це просто один із економічних видів відносин. Ці відносини між суб'єктами ринку проводяться, і їх ціль – це перерозподіл вартості на засадах
саме поверненості, строковості та платності, про які я трошки пізніше розкажу. Характерними ознаками кредиту в ринковій економіці є декілька критеріїв. По-перше, це позичальниками виступають суб'єкти господарювання, а кредиторами – банківські установи. А також гроші, надані в позику, використовуються позичальником як капітал на його виробничі потреби. А джерелом позичкового проценту є прибуток на позичені кошти. Кредит використовується як механізм перерозподілу капіталів у суспільному виробництві та для вирівнювання норми прибутку. А тепер, що ж взагалі є об'єктом та суб'єктом кредитних відносин? Ну, об'єктом є грошові чи матеріальні цінності, щодо яких укладається кредитна угода. Суб'єктом кредитних відносин є кредитор та позичальник. Кредитор – це сторона, що передає вартість у грошовій або натуральній формі іншому суб'єкту ринку на засадах поверненості, строковості і платності. А позичальник – це сторона, яка отримує позику. Як вже зрозуміло просто з назв. А також які ж існують форми та види кредиту. Існує товарна і грошова форма кредиту, вони визначаються залежно від об'єкта кредитних відносин. У товарній формі кредиту виникають кредитні відносини між продавцями і покупцями, коли останні отримують товари чи послуги з відтермінуванням платежу. Тобто комерційний кредит, продаж товарів і надання послуг населенню в кредит тощо. У грошовій формі здійснюється рух переважної частини позичкового фонду країни, тому й більшість позик надається і погашається саме грошима. За суб'єктами кредитних відносин виділяють такі види кредиту. А їх у нас 4 – це комерційний, банківський, державний та міжнародний. А комерційний він надається одним товаровиробником іншому вигляді продажу товарів з відтермінуванням платежу і зазвичай оформлюється векселем. Банківський надається банками, зазвичай в грошовій формі. Банки можуть виступати не лише кредиторами, а й позичальниками. Тобто один банк може взяти кредиту у іншого банку. А державний вид кредиту він надається юридичними та фізичними особами держави, а в особі центральних та місцевих органів влади. І також міжнародний останній вид. А це в ньому надаються позичкові капітали одних країн іншим країнам у тимчасове користування. Також усі всі ці принципи, про які я вже казала, там поверненість, строковість, платність, а що ж це таке? Це просто принципи, на які ґрунтується саме використання та видання кредиту. По-перше, цільовий характер кредитування передбачає вкладення позичених коштів у конкретні господарські процеси. Поверненість кредиту передбачає надання позики тимчасове користування і повне повернення позичальником вартості основного боргу. А строковість кредиту вимагає повернення позики в термін, передбачений кредитною угодою. А платність кредиту полягає в тому, що за користування позикою клієнт сплачує банкові проценти, проценти, і ці проценти вони визначаються тим, скільки за допомогою використання грошей, що були взяті у кредит, зможе отримати позичальник. А також ця платність кредиту вона стимулює позичальника до виваженого рішення щодо доцільності отримання кредиту. Тобто він має подумати, чи вистачить його доходів на те, щоб покрити проценти, які він буде виплачувати. Також останній принцип – це забезпеченість кредиту, і він полягає в відповідності між вартістю майна, що є заставою позики, заборгованістю за позику. Тобто цей принцип говорить про те, що ми віддаємо під заставу чи під заклад, воно має потенціально окупати ту суму, яку ми беремо разом з відсотками. А забезпеченнями кредиту може виступати застава, заклад, порука або гарантія. А застава – це від цивільного зобов'язання, відповідно до якого кредитор у разі невиконання боржником зобов'язання має право на його певне рухоме чи нерухоме майно. Передача майна заставу оформлюється відповідним договором, предмет застави протягом терміну кредиту залишається у позичальника.
Однак він може бути відчужений у разі невиконання позичальником своїх кредитних зобов'язань. А заклад – це вид забезпечення кредиту рухомим майном, яке на період дії кредитного зобов'язання передається позичальником на зберігання кредитору або третій особі за вибором кредитора. Тобто, якщо, наприклад, застава це може бути під нерухоме майно, там, наприклад, під квартиру, під дім, під якийсь там земельний участок, то заклад це може бути, наприклад, машина. А порука – це обов'язок поручителя, фізичної або юридичної особи, перед кредитором нести відповідність за відповідальність за порушення боржником своїх зобов'язань. А порука виникає на базі договору поруки, а це зобов'язання поручителя, або його також називають гарантом, перед кредитором здійснити платіж на його користь в межах зазначеної суми в разі, якщо позичальник не виконує своїх зобов'язань перед кредитором. Тобто це залучення третьої сторони у цей кредитний договір. А взагалі існує дуже багато різних класифікацій, за якими ми можемо поділяти кредити. Так, сонечко, я думаю, Олічка, я думаю, молодець, можеш відключатися, думаю, хтось добре. Продовжить. Нехай Так, наскільки я пам'ятаю, Саша разом з Олею першими, да, Саш, тоді продовжуй ти, будь ласка. Можеш повторитися, нічого страшного, і по принципу щось продовжити.
Саш, я думаю, там хтось продовжить. Я б хотіла, щоб ти в двох словах пояснив закономірності взагалі руху кредиту. Значить, іще раз, що таке мікроекономіка, що таке макроекономіка? Взагалі. Бо закономірності, вони ж на макро і мікрорівнях проявляються. Макроекономіка це якраз рівень національної економіки. Якщо ми говоримо про мікроекономіку, ми говоримо про рівень підприємства якось. Так от, якщо ми повертаємось до макроекономічних цих закономірностей, да, то одна з таких закономірностей полягає в тому, що взагалі динаміка обсягів ВВП має співпадати, власне, ну як не співпадати, а співвідноситись в певній мірі з цими кредитними вливаннями в економіку. Чому?
Не так, трішки. В принципі, то нагадай, що таке ВВП взагалі, по-перше. Власне, ключове слово тут – виробництво. Да? Я вам нагадую, що це є реальний сектор економіки. ВВП враховується реальний сектор економіки. Відповідно, якщо, власне, знову ж таки, будуть зайві вливання грошової маси в економіку, а вона не буде підкріплена виробництвом, то що у нас виникає, Саш? Да, інфляція. От кожен принцип так на пальцях поясни, будь ласочка. Угу. Ну, не принцип, а закономірність, вибач. Ну, зворотність, платність, окей. Ну, далі. Угу. Якщо про мікрорівень взагалі будемо говорити, то закономірності знову ж таки в двох словах ще раз. Угу. Вартість має бути збережена. Чудово, сонечко, можеш відключатися. Ярослава, продовжиш? Так, я можу продовжити з того моменту, на якому зупинився Саша, і ми можемо далі розбирати, які ще в нас кредити є. Наступний після банківського ми маємо ще міжгосподарські кредити, які мають різні форми. Одна з цих форм – це є комерційний кредит. Це форма руху промислового капіталу і спосіб перетворення товарного капіталу у грошовий шляхом продажу товарів з відстроченням платежу та уже поверненням боргу саме грошима. Наступний в нас це є дебіторсько-кредиторська заборгованість. Вона чимось подібна до комерційного кредиту, але вона не має таких ознак, як добровільність, рівноправність та платність. Тому її називають кредитом досить умовно. Вона відбувається, так сказати, всупереч волі сторін, а її причиною є розрив у часі між рухом натуральної і вартісної форм товару. На обсяги неплатежів впливає саме рівень договірної дисципліни, збалансованість грошової і товарної маси, розвиток кредитних відносин та податкова система.
А саме причина неплатежів, вона зумовлюється низькою ефективністю діяльності окремих господарських суб'єктів, порушенням нормального кругообігу капіталу та самої недотриманості договірності. Третім видом в нас є аванс. Це певна грошова сума, яка надається в рахунок майбутніх платежів з метою забезпечення гарантії, їх отримання покупцем та гарантування купівлі. Цей аванс, він є одним з джерелом формування саме оборотних активів господарського суб'єкта, який його отримав. Також за користування авансом відсоток не враховується, якщо це не передбачено договором, який складається між нашими сторонами. Ще ми маємо такий вид, як тимчасова фінансова допомога. Вона може надаватися як партнерами або якоюсь вищою організацією за умови повернення. І, як правило, тут в нас не враховується відсотки. Ця сума тимчасово переходить нашому суб'єкту, але через певний час вона повертається. Також в нас є облігації та позики. До них відносяться позики, які розміщуються господарськими суб'єктами серед юридичних осіб. Чинним законодавством України дозволяється всім господарським об'єктам випускати свої облігації і розміщувати їх на грошовому ринку, але вони мають певні обмеження. Також в нас ще є податковий кредит, який надається фінансовим організаціям на основі кредитної угоди. Він укладений між господарським суб'єктом і податковою адміністрацією, і він надається за місцем реєстрації та сплати податків. І державний кредит, він має місце, коли одним з учасників, позичальником виступає держава в особі уряду або місцевих органів самоврядування. В наших сучасних умовах держава саме поступає у ролі позичальника. На відміну, в чому різниця між банківським і державним кредитами, якщо держава виступає позичальником, тут немає конкретного цільового призначення. Ці кредитні кошти використовуються для вирішення загальнодержавних чи місцевих потреб або покриття дефіциту державного бюджету, надання певної допомоги. Як приклад, такі кредити часто беруть для оплати зарплати держпрацівникам або коли стається якась екстрена ситуація і потрібні терміново кошти для ліквідації цієї ситуації. Також такий кредит може бути внутрішнім та зовнішнім. І якщо він міжнародний, це буде зовнішньоекономічний кредит, це переміщення позичкового капіталу з однієї країни в іншу, що є логічно. І суб'єктами такого міжнародного кредиту виступають банки або суб'єкти господарювання, або держава. Суб'єктами цього кредиту також можуть виступати міжнародні валютно-фінансові організації. І такий кредит, він функціонує в різних формах, залежно від організаційно-правової форми і правового статусу суб'єкта. Також в залежності від суб'єктів, які беруть участь в даному кредиті, їх розрізняють як урядовий, банківський та фірмовий кредит. Урядовий кредит, він може надаватись урядом однієї країни для уряду іншої країни в межах укладеної угоди. Банківський кредит – це коли однією з сторін виступає банк. Зазвичай в Україні в основному отримають такі кредити комерційні банки та спільні з іноземними інвесторами господарські суб'єкти. А фірмовий кредит, він схожий чимось до комерційного кредиту, але він відбувається на міжнародному рівні. І кредитором в такій ситуації виступає суб'єкт іншої країни.
Також взагалі в чому роль кредиту, як він впливає на нашу економіку. З його допомогою швидко переміщуються вільні кошти між різними суб'єктами господарювання, регіонами держави та взагалі між державами. І це в такий короткий проміжок часу дозволяє здійснювати переорієнтацію виробництва, допомагає збільшувати обсяги виробництва продукції. Він дозволяє нам створювати постійний кругообіг нашого капіталу і уникати якихось кризових явищ. На цьому в мене все. Ярославочка, суб'єкти, об'єкти кредиту? Суб'єктами кредиту в нас виступають банки та, ну, кредитор та позичальник. А об'єктом кредиту це можуть бути кошти або товари. Взагалі кредитні відносини – це що таке? Що саме мається в даному питанні? Ну, це відносини, які виникають між двома суб'єктами у зв'язку з передаванням від одного іншому в тимчасове користування вільних коштів, при тому, що вони будуть повернуті на певних умовах. Між двома суб'єктами, а ти назвала тільки одного суб'єкта – банк. Позичальник. Ні, ну і позичальник. Це може бути людина, це може бути уряд, це може бути інший банк, це може бути підприємство. Так, добре, Ярославочка, можеш відключатися. Так, Аліночка, сонечко, ти хочеш продовжити? Я хотіла б розповісти про базові функції кредиту, але я бачу, що залишилось 2 хвилини, і, можливо, ми краще перезапустимось. Ну, давайте зараз перепідключимося. Угу.